Україні слава, ворогам смерть, а кожному артилеристу – по чіткому прицілу на сонцепьок. Ви дивитеся «Бігус.Інфо» і нашу рубрику «Вража техніка». У ній ми з моїм колегою Вадимом Коршенком розповідаємо вам про залізо російської армії. Від танків і БТРів до броньованих сраковозів – усе те, що орки припхали на нашу землю, аби її нищити. Те, чим стріляють по наших домівках, те, чим гатять по наших лікарнях, те, чим давлять цивільних на антивоєнних мітингах і те, чим зривають мости, аби зірвати евакуаційні коридори. Розповідаємо не просто так поплакати-погорювати. І не для того, аби вас налякати, і вже точно не для того, аби вас розважити. Розповідаємо з цілком прикладною метою. Цитуючи класика. То все має бути стріляне і пижджене. Стріляне в хлам і пижджене до стану попелу. Тому що кожен мінуснутий град – це врятовані десятки життів українців. А кожен спалений торнадо – це врятований від розрухи житловий квартал. Не кожен із нас має в руках джавелін, але кожен із нас має очі і який-не-який смартфон. А значить, кожен із нас може допомогти навести цей джавелін на ціль. Від перших днів війни цивільні допомагають військовим нищити техніку русні. Побачив колону БТРів, повідомив про неї Збройні сили знищили колону БТРів. Як повідомити військовим цінну інформацію, читайте в описі під цим відео. А в самому відео ми розповімо, про що повідомляти. Сьогодні говоримо про реактивні системи залпового вогню. Цю техніку ворога дуже важливо якомога швидше знайти і знешкодити. Адже робота цієї зброї завдає масової шкоди і коштує багатьох життів. Її руйнівну силу важко і, можливо, навіть некоректно з чимось порівнювати. Скажімо так, той, хто вижив після залпу сонцепьоку в Маріуполі або не підірвався на міні від земледелія на Харківщині, вважай, народився в сорочці. РСЗВ як окремий клас техніки досить легко відрізнити від всього решти. Зазвичай це щось гусеничне або колісне, на даху якого стоїть коробка із купою труб. З іншого боку, зовсім нелегко часом буває відрізнити свої системи від ворожих. Наприклад, найвідоміший та найпоширеніший – град. На жаль, з точки зору ідентифікації, на жаль, у великій кількості є і у нас, і у русні. Тому в польових умовах зазвичай їх доводиться розрізняти по путінських зетках і вешках. Але є такі варіанти техніки, яких у наших Збройних сил немає, бо вона суто москальська. От про неї і поговоримо. Не все так погано. Є шанс навіть гради розрізнити. ТОС-1 Буратіна і ТОС-1А Санцепьок. Санцепьок – оружие денацифікації. Санцепьок – самое мощное неядерное оружие России под прицелом базы нацистов на заводе «Азовсталь». Сонцепьок – це зброя, яку застосовувати проти цивільного населення і цивільних об'єктів заборонено. Та заборонено навіть проти військових, якщо можуть постраждати цивільні. Але русні – срати на міжнародні конвенції. Русня пишається тим, що обстрілює із сонцепьока наші міста, заливаючи паралельно пропагандистські байки про те, що тут з кожного вікна нібито стирчить шаблезубий нацистський демон. Російська пропаганда сама клепає відеоролики, де хвалиться смертоносною зброєю і тим, як вона перетворює цивільний завод на труну-саркофаг. Вони самі зняли і розігнали мережею відео, як бомблять із сонцепьока Харківщину. Ці установки русня притягла, схоже, на всі напрямки фронту. На початку березня таку пускову установку вдалося захопити на Донеччині. Там, за даними Азову, обстрілювали східний мікрорайон Маріуполя. Східний – це суто житловий район. Пізніше транспортно-заряджаючу машину зі складу цього комплексу знайшли на Чернігівщині. Ще згодом таку ж захопили на Харківщині. Чому «Сонцепьок» такий небезпечний? Тому що це ТОС. Тяжолая огнеметная система. Спектр її руйнівної дії дуже широкий. Ліквідація броньованої техніки, руйнація будівель і споруд, знищення живої сили супротивника на відкритій місцевості. Наслідки роботи ТОС масштабніші, аніж від арти чи навіть реактивних ракет. Суть у тому, що ТОС випускає так звані термобаричні снаряди. Принцип роботи – висока температура і потужна ударна хвиля. Заряди розприскують, наче аерозоль, хмару вибухової речовини –
а потім її підпалюють. Тому сховатися від ТОС у звичайних підвалах чи паркінгах не вийде. Тільки у приміщеннях, які здатні витримати потужну ударну хвилю ззовні і не пропустити вибухову суміш всередину. Є дві версії ТОС-1. Перший, так званий «Буратіно», розроблявся ще у 80-х і був застосований в Афганістані. В нульових його проапгрейдили, і так народився другий варіант – «Сонцепьок». Візуально апгрейд не сильно глобальний, що полегшує нашу задачу, адже ми говоримо саме про візуальну ідентифікацію. По суті, це танкове шасі від Т-72, якому замість башти з гарматою прикрутили реактивну систему залпового вогню. Старий від нового відрізняється кількістю пострілів. У «Буратіно» їх 30, тому блок такий ніби звужений догори, а у «Сонцепьока» їх 24, тому виглядає це як просто прямокутна коробка. Збоку пострілів не видно, орієнтуйтеся на танк із коробкою на даху. Ще варто запам'ятати, як виглядає транспортно-заряджаюча машина. Отак у зібраному стані і отак у процесі розвантаження. Інколи їх знаходять окремо, а знайти їх треба усі і якомога швидше. Ви вже зрозуміли чому. ТОС-2 – ТОСочка. ТОСочка – це новий варіант важкої вогнеметної системи. У нас його ще не фіксували, але є висока вірогідність, що побачити їх доведеться. Бо у 2020 році Русня ще тільки козиряла десятком одиниць ТОС-2 на параді, як перспективною розробкою. А вже восени 2021-го Міноборони Росії заявило, що розмістить їх на кордоні з Україною та в окупованому Криму. Вогнеметну систему переставили із танкової на колісну основу – броньована вантажівка «Урал» або так званий «Торнадо-У». Пускову установку зменшили до 18 пострілів. Побачите прямокутний контейнер в три ряди по 6 пострілів. У складеному вигляді це компактна прямокутна коробка. У робочому коробка нахиляється і крутиться. Коротше, як град. А ще бойову машину доповнили краном для перевантаження ракет, таким чином спростивши логістику, бо ТОСочка сама себе заряджає і за основною установкою більше не має їздити заряджаюча машина. Принцип дії ракет ТОС-2 такий же, як у «Буратіно» і «Сонцепьока», а заявлена потужність – повний залп системи може випалити намертво 40 тисяч квадратних метрів території. Це 6 футбольних полів або пів Маріїнського парку. Відповідь на питання, чому це лайно треба якнайшвидше знешкодити, очевидна. Взагалі, що стосується ТОСів, запам'ятайте – «Буратіни», «Сонцепьоки», «Тосочки» – це штука, звісно, страшна, але, що важливо розуміти, не безсмертна. Доведено українською артою. Буквально днями одну установку влучним пострілом поцілили наші трошники. А ось ще одна відправляється у пекло, причому теж стараннями українського ПТРК. Красава, сука, умничка. Ось кабанчик, впольований військовими. А ось ще один. А це традиційний трофей першої тракторної бригади. Давайте допоможемо нашим військовим зібрати повну колекцію іграшок із Хеппі Міла. Ураган 1М. Ураган – це стара радянська розробка, поставлена на озброєння ще у 70-х. Тому радянських ураганів до стобіса лишилося у багатьох країнах, які мали нещастя входити до складу Совка. Зокрема, у Русні досі на озброєнні близько 200 таких систем. Ну, дякуючи Збройним силам України, уже менше, ніж 200. По всій зоні бойових дій наші військові палять ці ворожі системи, а де виходить, захоплюють цілими на користь нашої армії. Так, відносно неушкодженою, вдалося захопити таку установку на Чернігівщині і ще одну на Сумщині. Однак у нас на озброєнні теж стоять старі радянські системи, тому відрізнити чуже старьо від свого старя хіба по путінських наколках. Разом з тим, і в РФ, і у нас, і в Білорусі є свої модифікації радянського спадку. І новий москальський «Ураган 1М» відрізнити дуже просто. По-перше, бойовий модуль. Два блоки по 6 вистрілів у кожному. Для порівняння, у радянського «Урагана» був один пучок на 16 снарядів.
По-друге, база – це білоруський МЗКТ 79-ї серії. По-людськи – білоруський колісний тягач. Впізнати можна по трьом майже квадратним лобовухам і загальній квадратності кабіни. Обриси машини настільки рубані, ніби її зібрали із дитячого конструктора Лего. Для порівняння, старий ураган, який є і у нас, мав бодай якісь форми. Взагалі запам'ятайте, вся техніка на цьому Лего-подібному шасі – це не наше, це чуже. Це має бути спалене. Вадим просить додати спалене разом з екіпажем. А я краще нагадаю, що палити взагалі не обов'язково. Користі більше, якщо захопити і передати в ЗСУ. БМ-21 «Град». Градом Русня обстріляла житловий квартал Києва. Градом Русня рознесла школу в Харкові. Градом Русня зруйнувала житловий будинок на Донеччині. Градом обстріляли Херсон, градом накрили Житомирщину, градом перешатили села в Дніпропетровській області. Градом обстріляли, здається, вже скрізь. І це цілком очікувано, адже градів різних модифікацій у Русні як грязі понад 500, і це тільки офіційно. Тому дуже важливо знайти ці установки і скоротити їхню кількість поближче до нуля. Як зробили ось ці селяни на Чернігівщині, які просто облили ворожі гради бензином і підпалили. У випадку, коли йдеться про радянський спадок, гради ворога важко відрізнити від градів наших. Але є сучасні російські модифікації, які точно стоять на озброєнні тільки в москальської армії. Навіть звичайний БМ-21 град сучасного російського виробництва відрізняється від радянського. Увага на шасі «Урал». Його просто необхідно запам'ятати, ні, навіть визубрити, бо на цьому шасі існує сила селенна руснявої техніки і не тільки гради. Отож, у совєтських «Уралів» під град капот робили порівняно коротким, а на правому боці він мав маленький повітряний фільтр, що нагадує гриб. Після розвалу «Совка» в 90-х в «Урали» російського уже виробництва почали ставити інакші двигуни, і через це морда змінилася. По правій стороні капоту стоїть уже величезний повітряний фільтр, який виглядає, наче бочка для пива з грибком на горі. Він настільки лізе в очі, що допоможе вам ідентифікувати машину навіть в дуже побитому і дуже засраному стані. Окрім того, з середини нульових усі військові «Урали» почали випускати з довгими капотами. Град 2Б26. Звичайний вам «Град», але на шасі автомобіля «КамАЗ», тому в деяких джерелах його називають «Град-К». Відрізнити від поширених у нас «Градів» на базі «Урала» можна легко. «Урал» має капот, «КамАЗ» – ні. Пласкомордий. Отак просто. Русня обстрілює українців із цих машин щонайменше з 2015-го. Тоді їх уперше помітили на Донбасі. Незадовго до повномасштабного вторгнення їх почали сунути далі, аніж дозволяли лінії розмежування. І таки присунули. За даними військової розвідки, щонайменше 17 таких установок є на озброєнні заблукалих на нашій землі кадирівців. Торнадо Г. Насправді це теж град, зовні так точно. Торнадо – це просто загальна назва сімейства проапгрейджених РСЗВ. Так, граду модифікували начинку, поміняли снаряди, ще купа всього, але у нас не автоблог про новий Мерседес. Ми говоримо про те, як розрізнити москальську техніку візуально. Тому, повторюся, це просто ще один град. От тільки, на жаль, не один. У Русні систем цієї модифікації коло 200, а це ще плюс 200 убивчих машин до тих 500 звичайних. Декілька штук уже змогли знешкодити наші десантники та нацгвардійці на Київщині. Давайте допоможемо їм ліквідувати решту. Для нас, цивільних, це означає навчитися розрізняти і сповіщати про них військових. Вчимося! Знайому морду нового «Урала» з великим бочкоподібним фільтром по правому борту ви вже мали помітити. Чим же відрізняється? Між пусковою установкою та кабіною по правому борту додався металевий ящик. Під установкою – така собі коробка для обладнання. А ще наприкінці блоку пускових інколи можна побачити кожух, якого на наших градах не буває. Торнадо С. Ось це – залишки снаряду «Торнадо-С» у Покровську Донецької області. Там із нього обстріляли, ні, не військову базу, звичайні житлові будинки. А отак після «Торнадо-С» виглядають житлові будинки в Авдіївці. Знову жертви й поранені серед цивільних. А ось такими бомбами торнадівська касета засіяла Красногорівку. Сапери тепер розміновують, так, приватний сектор.
Як і у випадку із торнадо Г – град, торнадо С – це смерч, просто модернізований. Взагалі смерч – це радянська система залпового вогню, тому старих екземплярів лишилося немало і в багатьох країнах. Звісно, найбільше у Русні – десь сотня. Але оскільки і в нас теж є таке, розрізняти ці старі машини можна хіба по путінській розмітці Z і V. Але найбільша фігня у тому, що з модернізованими, суто російськими торнадо С – абсолютно та ж проблема. Що би там не поміняли у начинці, візуально вони нічим не відрізняються від совєтських смерчів. Тому поки можемо запропонувати такий варіант. Запам'ятайте загальні риси, а в польових умовах орієнтуйтеся на путінські свастики Z і V. У будь-якому разі пам'ятайте, головне завдання цивільного – не бігти палити у себе з оглядки, а повідомити про техніку військових. Вони уже розберуться, своя вона чи чужа. Отож, кабіна асиметрична, зміщена на лівий борт. З правого борту просто нічого, дірка, так ніби по ньому вже прилетіло. Між кабіною і снарядами рубка управління. Це ще один бокс типу кабіни, але вже нікуди не зміщений. Пучок із 12 пострілів нагадує букву «П» у розрізі. Самі пускові ракет не прикриті захисним кожухом. Останнє наголошуємо для того, щоб ви, не дай Боже, не поплутали із нашою вільхою. Вільха – це українська модернізація смерча. Бачите смерч, у якого ракети покриті захисним кожухом, не займайте, то скоріш за все наше. Система дистанційного мінування «Землі-ділі». Нещодавно саме з цієї системи орки обстріляли Харківщину. Обстріляли і навіть зняли відео. На ньому дві установки закидають область мінами. Засівають, так би мовити. Тому це падло і називається земледілія. Взагалі-то земледілія – це система дистанційного мінування. Розповідаємо про неї у випуску про РСЗВ, бо працює вона за тим же принципом. Тільки у ракетах замість звичної бойової частини міститься відділення, нафаршироване мінами – піхотними чи протитанковими. Ці міни не розриваються одразу, а розкидаються по поверхні, що дає можливість за дуже короткий термін замінувати значні площі. Взагалі-то використання таких штук обмежене міжнародним законодавством. Дистанційне мінування дозволено тільки за умови, що об'єкт чи район мінування військовий, і що вжито усіх заходів, аби убезпечити від нього цивільне населення. Але, як ми пам'ятаємо, Русні чхати на конвенції, тому на Харківщині земледілія фігарило мін хаотично, незалежно від місця бойових дій. Скільки загалом у Русні є таких машин, невідомо, адже це розробка буквально останніх кількох років. Але скільки б їх не було, тепер ви розумієте, чому всі вони мають бути швидше ліквідовані. Тому запам'ятовуємо. Основне – це два відкриті контейнери, в кожному по 25 пострілів. Стоїть це все на чотиривісному камазівському шасі. Також майте на увазі – кабіна броньована. Між кабіною і ракетами – метеостанція для коригування стрільби по погоді. Окрім того, радимо уважно роздивитися і запам'ятати, власне, міни, які може розкидати земледілія. По-перше, тому що чотири з них – протипіхотні. Бо Росія, на відміну від України, так і не підписала Оттавську конвенцію про заборону протипіхотних мін та про їх знищення. Русні, бачте, подобається відривати людям ноги. По-друге, з огляду на те, наскільки конвенцій Мордор уже виклав болт, у нас є великі сумніви, що він буде дотримуватися конвенції про заборону або обмеження застосування конкретних видів зброї, яка вимагає, щоб міни мали механізм самоліквідації. Відтак, скільки насправді лежатимуть ці подаруночки, невідомо, тож будьте уважні. ПФМ-1 – ліпісток. Міна ще радянська, тому, мабуть, найвідоміша. Може бути зелена або ще коричнева. Помітити її складно, розмір самі бачите. Ось для порівняння ще одне фото ліпістка в руках. Спрацьовує від того, що на нього наступають. Зазвичай не вбиває, а калічить. Розмінувати неможливо. ПОМ-1 – протипіхотна осколкова. Також порівняно невелика, діаметр всього 8 см. При встановленні відстрілює 8 ниточок датчиків на 6 метрів довкола. Спрацьовує від контакту з цими ниточками. ПОМ-2 – також протипіхотна осколкова і також відстрілює нитки-датчики. І також спрацьовує при контакті з ними. Тільки ниточок цього разу 4 і розкидає вона їх на 10 метрів. Радіус ураження – до 16 метрів. Хоч по розміру і більша за попередні, помітити все ще складно.
ПОМ-3 «Медальйон» – так звана розумна міна нового покоління. Датчик спрацьовує на кроки людей поблизу. При цьому налаштований він саме на вагу і крок людини. При спрацюванні медальйон відстрибує на метр-півтора і тільки тоді вибухає, розкидаючи гострі осколки навкруги. Той, хто його ставив, може дистанційно його відключити і передислокувати міну. А от той, хто знайшов чужу, знешкодити її уже не зможе. У складеному вигляді це ось такий циліндр. Днями ці міни знайшли на Харківщині. Так, саме там, де працювало земледілля. Окрім того, є ще три варіанти протитанкових мін. Радянська ПТМ-1 – пластиковий циліндр, десь 35 см завдовжки, з рідкою вибухівкою. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки. Встановлюється тільки на ґрунт. Спрацьовує при наїзді. ПТМ-3 виглядає схоже, тільки цього разу в металі. Активується уже не тільки при наїзді, може вражати дно машини над собою. Дезактивувати неможливо. Ну і ПТМ-4 – російська касетна протитанкова міна, створена в нульових. У складеному стані нагадує човник. У бойовому – човник із вітрилом на каркасі із проволоки. Це стабілізатор. Ось так виглядає наживо, якщо його зірвало. ПТМ-4 вражає те, що наїхало на неї і проїхало над нею. Розмінувати її неможливо. При найменшому поруху міна вибухає. Розкидають такі ще з літаків та з вертушок, а можуть встановлювати і вручну. Ну і найголовніше – не грайтеся, будь ласка, в саперів. Якщо помітили щось із цього, дзвоніть 101, чекайте спеціалістів. А наші спеціалісти, дай Боже здоров'я, добре знають, що робити із мінами, із тим, що їх розкидає, із тими, хто тисне на смертоносну кнопку. І дуже вдячні вам за актуальну інформацію про те, де їх шукати. СБУ регулярно звітує про техніку, яку наші військові знищили за вашою наводкою. Ось так виглядає танк, про який ви вчасно повідомили у чат-бот СБУ. Ось це колись була БМП, а оцей брухт по паспорту – БМД. Оце був хвальоний бронеавтомобіль «Тигр». Так закінчує свій моторесурс колона москальської логістики, про яку ви повідомили у чат-бот. А так закінчує свій життєвий цикл сама Русня, про яку ви повідомили у чат-бот. А це я біс його знає, що воно взагалі було. Рештки динозаврів у нас тільки Вадим розрізняє. Хто вгадає, тому Вадим подарує подарунок від Бігус.Інфо. Попередні випуски про те, як розрізняти москальські БТРи, БМП та бронемашини, шукайте на цьому YouTube-каналі. А текстово-фотові версії цих оглядів дивіться на сайті Бігус.Інфо. Вчіть і приносьте користь Збройним силам. Сьогодні кожен із нас може і мусить стати очима української армії.